Пішла на вбивство через насильство. У селі Кошари Одеської області мати трьох дітей помстилася своєму чоловікові. 56-річна жінка заздалегідь купила дві пляшки горілки, напоїла на рік молодшого від неї чоловіка та дочекалася, поки він засне. Після цього вона розбила потерпілому голову сокирою, замотала у ковдру та дочекалася ночі, аби вивезти тіло на машині до сусідньої земельної ділянки. Тіло односельця вранці знайшов власник подвір'я та повідомив про все правоохоронцям. Поліція відразу розшукала вбивцю, а сама жінка не стала приховувати своєї провини і заявила, що помстилася чоловікові за всі образи, які він вчиняв щодо неї протягом усього спільного життя. Ну, постійно, не то, що він коли трезво, нормально. Ну, коли його перемикають, він же ще б'є отак, от, а потім у мене глаза красні, всі в цих потеках. Ви розумієте, що ви зробили? Понимаю. Включайте за це, ладно? Понимаю. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Борославської прокуратури відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як умисне вбивство. Фігуранку затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і загрожує до 15 років позбавлення волі.